Діти потребують допомоги. Так лише за один місяць жовтень аж троє бродівчанок потребували фінансової допомоги. Неможливо сказати, що хтось потребує допомоги більше, хтось менше, адже кожен хоче жити і кожному потрібна наша допомога. Далі мова йтиме про дітей, життя яких опинилось у наших з вами руках. Наймолодшою бродівчанкою, чиє життя виявилось у наших руках, це піврічна дівчинка, яка потребує пересадки печінки. Я хочу звернути вашу увагу на біду, що сталася з сім'єю Гуляйгородських. Маленька красуня на ім'я Евелінка потребує вашої допомоги. Їй потрібна пересадка печінки, яка вартує 2 мільйони гривень. Це дуже складна та дороговартісна операція. Донором буде мама. Київська клініка «Оберіг» проводить такі операції та дає шанс на повноцінне життя таких діток з вродженими вадами. Батьки просять усіх небайдужих допомогти їхній донечці Евелінці. І відгукнулось чимало охочих допомогти. Ми вдячні за вашу підтримку. Лише за одну годину нам вдалося зібрати 3400 гривень. Наша акція продовжується. Нагадуємо, що вона присвячена Евелінці, якій лише півроку, і вона потребує пересадки печінки. Сьогодні вночі дитину везуть на Київ. Зараз коло нас присутній дідусь цієї дитини, і ми вручаємо ці кошти. Першу акцію на підтримку важкохворої дівчинки організував благодійний фонд «Степ». Десь проскочить посмішка, а ще краще погляд. Десь проскочить мода, в тебе ж просто одяг. Огляд кращих на майбутнє, залиш номер телефону. Почуття здереш на сайті, відправиш бандеролі. За першу благодійну акцію вдалося зібрати більше 4000 гривень. Другий благодійний захід також провели на центральній вулиці міста. Якщо озвучувати проблему, вона буде почута. Вона буде почута, по крайній мірі, тими людьми, які не є байдужими, які просто мають можливість долучитися. Якщо не озвучувати, вона просто тихо буде лежати і не буде результату зовсім ніякого. Спільними зусиллями за весь період вдалося зібрати майже мільйон гривень. Це вже майже половина суми, яка потрібна, і завдяки цій сумі, яка вже є на рахунку лікарні, дитинку буде прооперовано в четвер. Третю благодійну акцію провели на День захисника України на території Бродівського замку. Збираємо кошти на реабілітацію Евеліни Гуляйгородської. У нас, як можете бачити, стоїть скринька, яку ми пізніше передамо батькам дитини. І надіємося, що сьогодні прийде багато людей і запрошуємо усіх бажаючих. Окрім смачного шашлику, картоплі та куліша, на присутніх чекав перегляд тематичних фільмів та для наймолодших цікавий мультфільм. На даний момент вже зібрано мільйон гривень, але ще потрібно мільйон на реабілітацію. І вже Евелінка готується до першої операції. У четверте небайдужі бродівчани зібрались у Бродівському районному народному домі. Тут відбувся благодійний сольний концерт Ольги Гаврилюк. Тож ще плюс 9 тисяч гривень було зібрано на концерті для маленької Евелінки. Ще раз хочу дуже велике подякувати за концерт, за зібрані кошти. Батьки також дуже сильно велике дякують. Вони, напевно, самі би прийшли, але так як великий ризик захворіти коронавірусом, а тим більше в них перед операцією сказали, що взагалі не можна виходити нікуди, тому що великий ризик взагалі якусь інфекцію занести. І вони ще раз дуже велике дякують. Також збирали кошти для важкохворої дівчинки Марії Мовчко. Учениця Бродівської гімназії також потребує фінансової допомоги. Ми організували збір коштів на лікування для Марії Мовчко, якій потрібна трансплантація кісткового мозку. І ця операція вартує 170 тисяч євро. Кожен, хто хоче долучитися до допомоги Марії, може пожертвувати кошти в скриньки, які стоять у магазинах «Орися», «Дари моря», магазин побутової хімії біля швейної фабрики. Також в супермаркеті на Білих казармах. Наша команда намагається долучатися і допомагати Марійці. Марічка, все буде добре, в тебе все вийде з Божою допомогою. Ми з тобою. На підтримку Марічки у Бродівському парку команда «Сила і честь» організувала вечір кіно.
Було запропоновано перегляд історичного козацького фільму, а також створена фотозона в українському стилі. П'ятий благодійний захід на підтримку Марії Мовчко та Гулягородської Евеліни провели наприкінці жовтня. Було виручено 28 тисяч гривень і порівно поділено для обох сімей. Це лише маленька частина від тієї величезної суми, яку ще потрібно на лікування. Але організатори сподіваються, що ці кошти значною мірою допоможуть дітям. Також ми будемо раді співпраці із спонсорами, меценатами, громадськими діячами, бізнесменами і надіємось на підтримку міських політичних сил. Окрім політичних сил, допомогли маленькій Евелінці й депутати Бродівської міської ради. Зокрема, на сесії міські обранці проголосували за рішення виділити 100 тисяч гривень на лікування Евеліни Гулягородської. Необхідна сума вже є, тому збір коштів припинили. Ми дуже надіємося, що на Новий рік ми їх побачимо вдома, живими і здоровими. Також потребує допомоги ще одна бродівчанка Діана, яка з 10 років хворіє вторинною глаукомою лівого ока, а це повна втрата зору. Хвороба не стала на заваді Діані, щоб вступити до Бродівського педколеджу і успішно навчатися. Проте у Діани почалося відшарування сітківки правого ока, і дівчина втратила зір повністю. На даний час вона разом з мамою перебуває в Одесі в Інституті очних хвороб імені Філатова. Лише за 2 тижні було витрачено 25 тисяч гривень. Однак є шанс, що після проведення операційного втручання зір на правому оці відновиться. Реквізити для допомоги ви бачите на своїх екранах. Без кінця, ти ж сам мені віддав її. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Сергій Горбань, Оксана Караїм, телеканал Броди Онлайн.